Троянди особливого призначення. Школа цукрового діабету. Чергова допомога для ЗСУ. Ви дивитесь новини Вінниччини і ми розпочинаємо випуск. Попри застереження рятувальників, люди продовжують спалювати суху рослинність, нехтуючи безпекою тварин, які мостять гнізда в сухій траві та випалюючи вогнем родючі ґрунти. Минулої доби надзвичайники ліквідували 12 загорянь на відкритих територіях площею понад 7 гектарів. Пожежі були у Вінницькому, Гайсинському, Жмеринському, Могилів-Подільському районах області та у місті Вінниця. За межами селища Браїлів Жмеринської громади вогонь обпалив майже 3 гектари ґрунту. Також минулої ночі горів приватний будинок у Жмеринці. Внаслідок загоряння травмувався 49-річний чоловік. Його госпіталізовано до медзакладу. Причини загоряння встановлюють фахівці ДСНС. 150 троянд в пам'ять про загиблих за Україну бійців Корду висадили на Сабарівському кладовищі. Спецпризначенці воювали на Запорізькому напрямку. Вночі росіяни завдали ракетного удару по позиціях вояків. Тоді з 12 вінницьких кордівців живими залишилися троє. 36-річний Богдан Щербань служив у різних структурах поліції. Під час повномасштабного вторгнення був відправлений на Запорізький напрямок. Загинув 22 травня 2022 року під час ракетного обстрілу. Разом з ним загинуло ще 8 побратимів. Ініціативу висадити алею з троянд запропонували сім'ї захисників. Ми написали звернення до міської ради, щоб допомогли нам висадити, сажити троянд. І сьогодні ми тут завдяки міській владі, Зеленбуду, директора цвинтаря, а також за ініціативи троянди особливого призначення, що реалізуються фондом громади «Подільська громада» спільно з товариством «Декоплан», що надали нам саджанці троянд для висадки наших героїв. Вони – наша гордість, втрата, біль, яка є трить наші розбиті серця. Ми їх завжди пам'ятати будемо, скільки будемо жити. Світлини їхні обнімати, цілувати, заради цього треба жити. Хоч як тяжко нам не терпіти цю біль втрати. Слава нашим героям! 150 троянд висадили за благодійною ініціативою «Троянди особливого призначення». Висаджували квіти батьки загиблих та працівники фондів. Реалізуємо сьогодні благодійну ініціативу. Ми назвали її «Троянди особливого призначення». Для нас це дуже гірка і дуже болісна ініціатива. Назвали ми і так тому, що хотіли, по-перше, підкреслити ті справи особливого призначення, які робили кордівці під час свого життя, герої під час свого життя, вшанувати той подвиг особливого призначення загиблих героїв, оскільки вони віддали найдорожче, що могли віддати, вони віддали нам, щоб ми жили у вільній країні. Також ці троянди особливого призначення – це як символ нашої пам'яті, нашого вшанування і нашого боргу перед героями. Квіти висаджені за секціями. Всього 3 кольори – червоний, білий та жовтий. Також у майбутньому тут планують створити алею з маленьких прапорів України. Спочатку їх замочували, будуть їх поливати, за ними доглядати. Так само будемо дивитися, щоб вони відцвітали, відцвівши квіточки будемо знімати, щоб якомога довше люди, які приходять шановувати пам'ять загиблих воїнів, могли любуватися цією красою. Розквітнуть троянди наприкінці травня, саме на роковину загибелі бійців спецпідрозділу «Корд». Владислав Гемба, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина. 5 мавіків, які допоможуть воякам на фронті проводити розвідку та коригувати вогонь артилеристів. Та 20 тепловізорів, за допомогою яких можна побачити ворога навіть на великій відстані та за поганих погодних умов. Таку допомогу отримали бійці 3-ї штурмової бригади від Вінницької територіальної громади. Дрони, тепловізори – це те, чого нашим бійцям на фронті найбільше не вистачає. Тому Вінницька громада продовжує активно допомагати військовим частинам. Такі засоби нам обов'язково потрібні для виконання бойових завдань. Тому ми дуже дякуємо Вінницькій міській раді за надану допомогу і за мавіки, і за тепловізійні пристрої. Це дуже потрібно на фронті. Просто одночасно тисячі дронів знаходяться в повітрі. І без цього ми просто не зможемо вести
і розвідку, і артилерійську артпідготовку, і штурмові дії. Це дуже потрібно. Хочемо передати отакий необхідний по запиту якраз військових елемент, як мавіки, які вночі бачать, чують і тепло бачать, і взагалі все. Ну і тепловізори, які будуть допомагати їм в їхніх бойових завданнях. 5 мавіків, 20 тепловізорів стануть в нагоді, я переконаний, найближчим часом. Але це точно не остання наша допомога, тому що нами обговорено, що далі буде, які підтримки. Ми вже і субвенцію надали для військової частини, для того, щоб могли закупити те, що є виключно військового призначення, яке не може Вінницька міська територіальна громада придбати. Хочеться побажати, щоб оці елементи військові чи побійного призначення, які сьогодні вам передаються, щоб вони якомога більше зберегли життів і допомогли в ваших завданнях, які ви маєте від держави. Кілограм цукру та солі, стільки ж макаронів, кілограм рису, консервовані сардини, шпроти, пляшка олії, чай. Такі продуктові набори видають сім'ям захисників і захисниць, загиблих воїнів, внутрішньо переміщеним особам, багатодітним сім'ям, малозабезпеченим батькам, які виховують дітей з інвалідністю, літнім людям, які перебувають на обліку Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування. Видають продуктові набори і багатодітним родинам. Сім'ям, в яких четверо або п'ятеро дітей, дають 2 продуктові набори. Тим, у кого понад 6 дітей – 3 пакунки. Загалом протягом місяця планують роздати близько 20 тисяч пакунків з продуктами. Видачу проводять на декількох локаціях окремо для різних категорій населення. В умовах воєнного часу досить важливо підтримувати категорії, окремі категорії малозахищених людей. І ми знаємо, що основними такими пріоритетами нашого самого головного документу фінансової політики, тобто бюджету, це є оборона і стійкість, це є безпека, а також є і турбота. Тому одним із напрямків турботи це саме є підтримка малозахищених людей, вразливих категорій. На сьогоднішній день, так як ви говорите, це в першу чергу наші сім'ї захисників і захисниць, сім'ї наших загиблих, полеглих, наших героїв і героїнь. Це внутрішньо переміщені особи, які прибувають до нашої громади вперше, а також числа внутрішньо переміщених осіб, люди, які мають з інвалідністю. Це й багатодітні сім'ї, це малозабезпечені особи, це підопічні, які перебувають на обліку в нашому територіальному центрі. Але слід сказати, що всі оці категорії, вони мають право на підтримку і користуються нею, тому що міська влада допомагає завжди. Це не перший раз ми забезпечуємо продуктовими такими наборами. Вони мають перебувати на обліку в департаменті соціальної політики та включені в єдиний реєстр муніципальних пільг. Не потрібно хвилюватися. 20 тисяч продуктових наборів наші мешканці, окремі малозахищені громадяни, отримають. Фахівці департаменту соціальної політики, соціальних структур, ми телефонуємо, визиваємо, на коли прийти, в яку годину. Тому що в нас не тільки тут проводиться ця видача, проводиться видача і в інших, скажімо, локаційних таких точках, щоб скоріше забезпечити, скоріше видати, швидше, щоб людям до Великодніх свят був такий продуктовий набір. Як правильно виміряти цукор у крові? Як робити ін'єкції, харчуватися, тренуватися та відстежувати свій стан у різний період життя? Цього навчатимуть у дитячій школі цукрового діабету. Цукровий діабет – це хронічна хвороба, за якої підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну або організм не може ефективно використовувати вироблений інсулін. Школу відкрили на базі дитячої обласної лікарні для батьків та дітей, які захворіли на цукровий діабет. З пацієнтами займатиметься мультидисциплінарна команда. До неї входять ендокринологи, дієтологи, психологи та неврологи. Зараз на обліку в лікарні перебувають 539 дітей з діабетом. У 2023 році виявили 75 нових пацієнтів. У 2024 році діагноз «цукровий діабет» вперше отримали 20 дітей. Метою заснування школи цукрового діабету стало питання навчання
батьків і їх діток питанням самоконтролю цукрового діабету, тобто вимірювання рівню цукру в крові, проблемам харчування, ускладненням, можливо, які виникають внаслідок цього захворювання, такі як цукровий діабет. Ще буде лекції проводити лікар-дієтолог, лікар-психолог, будуть проводити роботу за допомогою співпрацівників кафедри нашої педіатрії номер 2 Національного медичного університету. У Погребищенській територіальній громаді відкрили перший молодіжний простір. Через своє зручне розташування він отримав назву «Вдома». Відтепер молодь має місце в рідному містечку, де вони можуть відпочивати, навчатись та втілювати свої ідеї. Ініціювала створення простору Погребищенська молодіжна рада. Плетуть сітки, виготовляють окопні свічки, організовують тренінги та реалізовують власні ідеї. Погребищенська молодіжна рада працює лише рік і за цей час вже зробила чимало. А нещодавно вони вибороли грант на створення власного центру у своїй громаді. Потрібно було мати власний простір. Це класний старт для того, щоб створювати якісь нові проекти. Тому ми відштовхувалися від нашої проблеми, що немає молоді в нашому маленькому місті, де збиратися. Націлений проєкт, і він тривав насправді не один місяць, а з листопада місяця. Протягом півроку ми навчалися менеджменту, ми навчалися, проходили різні відеоконференції, проходили відбори, тому що це не було відразу так, що відразу ми потрапляємо в фінал. Спочатку ми проходили взагалі конкурс на основі команди. На розвиток центру молодіжна рада Погребища отримала 80 тисяч гривень. Його назвали просто «Вдома». Він знаходиться у місцевому будинку культури. Одну з кімнат відремонтували, обладнали меблями та проектором. Тепер активна молодь громади може збиратися тут та з користю проводити дозвілля. Ми не маємо місцевості, де б зустрітися, відпочити, просто знайти цей такий затишний такий простір, щоб просто переглянути фільм, поспілкуватися, можливо, якісь психологічні вправи провести, навіть для того, щоб відпустити це все навантаження протягом дня, яке молодь відчуває на уроках, наприклад, на парах. На відкриття простору приїхали молодіжні організації з Вінниці, щоб підтримати та обмінятись досвідом з Погребищенською молодіжною радою. Вони розповідали про власні тренінги, ділились практичними порадами та залучали до співпраці. Їхня підтримка все-таки зіграла важливу роль у нашому створенні нашого центру. І вся ця інформація, яку вони розповідали, яку показували, ділилися своїм досвідом, це надзвичайно круто, що і цікаво, що у нашому нашій області, нашій країні є такі люди, яким не байдуже розвиток молоді. Гарним прикладом такої яскравої роботи молодіжної ради це є молодіжна рада в Погребищенській територіальній громаді і її голова Юлія Яворська. Вони запустили цей проект, не побоялись, і вони виграли грант на розбудову свого молодіжного простору. Молодіжний простір вдома відкритий для всіх жителів громади. Відтепер то можна організовувати майстер-класи, переглядати фільми, навчатися та втілювати в життя власні ідеї. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. 12 колективів та понад 120 учасників з 7 областей України змагатимуться за першість у фестивалі-конкурсі театральних колективів «Калинівська театральна імпреза». Конкурс акторської майстерності вперше проводиться у Калинівському коледжі. Про відкриття фестивалю поговоримо з Русланом Будяком, директором Калинівського технологічного фахового коледжу. Вітаю вас! Доброго дня, вітання з Калинівщини! Розкажіть, як виникла ідея провести такий конкурс саме у вашому закладі? Так як на базі Калинівського технологічного фахового коледжу працює театральна студія «Діалог», і вже протягом останніх 3 років дана наша студія приймає участь
конкурсах всеукраїнських театральних студій. Тому виникла ідея, маючи матеріально-технічне забезпечення, виникла ідея провести на базі Калинінського коледжу фестиваль театральних студій, учасники яких приймають участь, це з 7 областей, так як ви зазначили. І тому була така ідея, яку ми реалізували. Зрозуміло, що ідея – це надзвичайно приємно, але коли є підтримка, це важливо, особливо це підтримка зі сторони органів місцевого самоврядування, департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації. Тому таким чином ідея, яка була підтримана з усіх сторін, тому ми на сьогоднішній день відкрили наш фестиваль. Що саме будуть показувати учасники? Кожна театральна студія буде показувати один або два або три своїх театральних вистав, де компетентне журі буде визначати і будуть визначати переможців в номінаціях. Розкажіть трохи детальніше про конкурс. Конкурс взагалі є некомерційним. І всі учасники, всі глядачі, які приймають участь в даному конкурсі, вони можуть задонатити. Ми організовуємо, займаємося волонтерською діяльністю, і всі кошти, які будуть зібрані, закумульовані під час проведення даного фестивалю, будуть спрямовані для наших захисників, їхніх потреб, наших випускників і студентів, і, до речі, наших викладачів, які також на сьогоднішній день перебувають на службі в Збройних силах України, на їхні потреби. Розкажіть, хто бере участь в конкурсі? В конкурсі беруть участь театральні студії, про які ми говорили, з 7 областей. Це театральні студії, які діють при навчальних закладах, це при університетах, мистецьких школах, ліцеїв. Тому в даному конкурсі в нас така географія від 15 до 18 років учасників. Учасники з яких саме областей долучилися до змагання? Хмельницька, Вінницька, Тернопільська, Черкаська, Чернівецька, Рівненська та Львівські області. І, власне, які нагороди отримають переможці цього фестивалю? Так як фестиваль не є комерційним, вони отримують диплом та кубок. Я вам дякую. Дякуємо вам. Руслан Будяк, директор Калинівського технологічного фахового коледжу, був з нами на зв'язку. Пласт – національна скаутська організація України, яка формує у молоді відповідальність, патріотизм та служіння громаді. Пласт заснований на хвилі світового скаутського руху. День скаута в Україні щорічно відзначають 12 квітня. В Україні скаутинг став популярним у 1911 році. Національна організація отримала назву «Пласт», а скаутів назвали «пластунами», як колись козаків Запорозької Січі, які займалися розвідкою. Скаутинг виховує навички виживання в природі, а ще волю до перемоги та стійкий характер. Філософія скаутів проста. Зміг вижити в дикому лісі, зможеш досягнути успіху в цивілізованому суспільстві. З нами на зв'язку Анна Бояновська, голова Вінницького пласту. Вітаю вас. Здравствуйте. Розкажіть про скаутський рух у Вінниці. Коли його започаткували і як він розвивався весь цей час? Скаутинг розпочався активний в 1911 році, і через декілька років він був у Вінниці. Але із-за пригнічення українського руху він все-таки був підпільний, таємний і вже такий активний осередок праці скаутингу в Вінниці розпочався в 2013 році. І Пласт Вінниці функціонує зараз активно, тому що ми маємо понад 10 гуртків різної вікової категорії від 3 років до 18. І маємо старше членство, яке їздить на різні змагання, вчаться різним навичкам пластування та виховують себе та молодь.
Що потрібно для того, аби стати пластуном? Чи є якісь вікові обмеження? Пластуном справжнім можна стати вже, коли тобі виповниться від 11 років. Тому що коли ти молодший, тобі там 6 років, 7 чи 4, ти ще готуєшся стати пластуном. І з 11 вже починається цей таборовий шлях, коли ти готуєшся цілий рік до життя в наметі, вчиш, як виживати в природі, і вже підтвердивши свої знання на ділі, ти можеш стати пластуном. Але, звісно, ми дуже зараз приділяємо багато уваги, щоб пластуни були інтегровані в громади та в суспільство, для того, щоб вони робили проєкти, які будуть корисні для Вінниччини та області. І для них це теж важливо, щоб в них були ці проекти, тоді вони вважаються як справжні скаути. Стати пластуном можна не лише в дитячому віці, можна і в дорослому. Я правильно розумію? Так, дорослі також можуть знайти тут свої ідеї, призначення. Вони можуть бути як і виховники, що допомагають молоді розвиватися, можуть бути як інструкторами, які володіють певними знаннями і хочуть ними поділитися, а можуть і виконувати якусь благодійну роботу. Або просто бути активними членами пласту, їздити на різні акції, вишколи, вчитися практичному пластуванню, їздити на табори. Те саме, що і діти. Чи відзначають День скаута у Вінниці? Якщо так, то як це відбувається? Так, ми 13 квітня в суботу на 11 годину збираємо всі біля літнього театру парку. І в нас буде урочисте відкриття. Також буде програма «Квест», на якій ви можете більше дізнатися про пласт. Будуть інформаційні точки, будуть точки практичного пластування, буде благодійна ярмарка. Також наші юнацтво будуть для молодших робити різні завдання, ігри, для того, щоб вони запам'ятали цей день. І буде урочисте закриття, а в кінці все ми об'єднаємо приємними співами та відпочинком. Я вам дякую. Дякую вам. Анна Бояновська, голова Вінницького пласту, була з нами на зв'язку. Дитячий садок у Подільському зоопарку. У родині гуцульських коней підростає донечка, який лише місяць. Трохи подорослішали маленький віслючок і ламеня. Тиждень тому маленьке ламеня не відходило від мами, а тепер смакує зеленою травичкою з дорослими. Павіани, гамадрили у своєму відкритому вольєрі уважно пильнують за малюком, який народився взимку. Малюк поступово стає сміливішим і відходить від мами. Але мурчик, який народився минулого літа, виглядає майже як дорослий. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І спокійних вам вихідних.